фурза встает, и тогда раз, раз, два, три. Лідії Григорівні Пастух з Хмельницького, 79. Вона щодня віджимається від підлоги, качає прес та виконує силові вправи разом зі значно молодшими подругами. Це приклад для всіх, для нас, що старості не існує, щоб люди не боялись. Працювати тренером Лідії Григорівні дозволяє освіта. Два роки тому вона здала документи в приймальну комісію університету на спеціальність «Фізична реабілітація». Ні, вони не відмовляли, але всі студенти позбігалися, дивиться. Лідія Григорівна вступила в ВИШ, опанувала комп'ютерну грамоту, закінчила університет і отримала диплом за спеціальністю тренер-викладач, вчитель фізкультури та основ здоров'я. А до того почала проводити заняття з гімнастики для своїх подруг. Із 2008 року Лідія Григорівна працює як тренер із оздоровчої суглобово-м'язевої гімнастики. Щодня вона проводить заняття для інших і займається сама. Причина тим, що я почала шукати програму здоров'я, це бажання бути завжди на своїх ногах, движимою, енергійною, мати хорошу пам'ять і здоров'я, не мати лишньої ваги. До активних занять гімнастикою жінка пробувала різні методики оздоровлення, бо, каже, була хворобливою. Хронічний геморит. Я лікувалася кожний місяць по 40 проколів. І желудок був хворий після інституту. Дуже надоїло лікуватися все время і не виходити з поліклініки. Тому поставлена була мета зробити по-іншому. Наступного року Лідії Григорівні 80, і вона каже, може давати поради молодшим від себе, як зберегти здоров'я. Здоров'я – це коли в людини такий стан, що роблять всі 40 функцій, які вона має в своєму організмі. Безвідказно працюють і виконують свою роботу, свої функції. А Марк Твен сказав, що здоров'я – дуже велика і тяжка праця. Що здоров'я – це коли ти їси те, що не любиш, п'єш те, що не хочеться, і робиш те, що не подобається. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».